Screen Time і Film Finance Corporation Австралія представляють. У головних ролях Ліанна Волсман, Ліза Гарроу і Сем Ніл. Джесіка. Частина перша. Також у ролях Тоні Мартін, Меган Дорман, Джон Говард, Олівер Екленд, виродки, Віл Травал, Наташа Ванганін, Кері Волкер, Гізер Мітчел, Гоу Хіггінсон та інші. Оператор Джозеф Пікерінг. Композитор Пол Грабовський. Автор сценарію Пітер Єлдем. За мотивами роману Брайса Кортні, заснованого на реальних подіях. Режисер Пітер Андрікідіс. Грошей ми не отримаємо. Сюди, до мене. Змії з'їли курчат. Це було минулої ночі. Ми нічого не змогли б діяти. Я могла б. Ці паскуди виповзають із нір потанцювати, коли сонце сідає. Вони справді танцюють? Змії? Змії? Мег, тільки не за столом. Я пристрелила одну із тварюк. Тепер однією зміюкою менше. У тебе в голові Тирса? Хіба я не казав тобі? Якщо ти пристрелиш змію, її подружка тебе знайде і помститься. Нічого ти не слухаєш. Іди до біса. Джесіка лається. Що ти сказала, сестрі? Іди до біса! Це не лайка. Лайка – порожні слова. А вона це всерйоз сказала. Привіт, Джеку, Біллі. Привіт, Джесі, Джо. Як справи? Непогано. Ми шукаємо роботу для Джес. Надомно? Ні, помічником у загін. Справи у нас кепські, гроші потрібні. Досить. Усе зрозуміло, Джо. Помічник у загін, як тобі, Біллі? Добре. Стриг ти овець, не жіноча справа. За кого ви мене маєте? Вона опорається не гірше за хлопця, містер Томас. Це ми подивимося. Може поки що допомагати Джеку і Біллі Саймону. Дякую вам, сер. Говори, коли до тебе звертаються, а зі мною особливо. Зрозуміло? Так, дякую, містере Томас. Я здурів, це точно, але отримувати як чоловік вона не буде. На 6 пенсів менше. Але якщо вона працює не гірше за чоловіків? Вона ж дівчисько, Джо, тому погоджуйся.
У понеділок до Спероу, і не спізнюйся. Джеку, а ти і твій приятель Біллі, тримайтеся від неї подалі. Відійди! Чого заважаєш? Відійди! Привіт, Джес. Ходімо. Дякую вам, джентльмени. Молодець, Джесі, завдяки тобі я виграв парі. Як це? Просто, ти перша нам чай принесла. Ось і все. Як смачно. І чай хороший. Як нам пощастило із помічником, так, Біле? Он як? Я що, тут найрудіша чи що? Руда, точно. Рудіше не знайти. Мех, іди, привітайся. Мех має гарний вигляд. Завжди така ошатна. Вітаю, місіс Томас. Мех. Джек. Така гарна пара. Вони створені одна для одного, усі так кажуть. Такі слова, Коринтян. Тепер постійні віра, надія, милосердя. Але понад усе – милосердя. І наша парафія благословенна незмінним християнським милосердям нашої благодійниці. Як я й говорив, наша парафія благословенна незмінним християнським милосердям нашої благодійниці. Я думала, що у церкві ми поклоняємося Богу, а не старій Аді Томас. Досить мені за тебе соромно. Уперед! Давай, малюче! Джесіко, припини, повільніше! Я не буду ходити до церкви. Наступної неділі поїдете туди без мене. Починаємо, хлопці! Найрудіше, так, Білі? До роботи ви не роби, а ну хутко. А де Джесі? Та щоб дівчина з мене дурня робила? Допоможіть! Ти мене дістала! Виродки! Ви смердючі виродки! Досить! Тікаймо! Тікаймо! Джесі! Джесі! Ні! Нічого?
Джесі, чорт. Джеку, побудь із нею. Ні, Біллі, не роби нічого. Побудь із нею. Пусти мене. Джес, Джес. Так, у вас, засранців, є вибір, якого ви не дали їй. Або самі вимажитеся в смолі, або я з вас увесь дур повибиваю. Подивися, хто прийшов. І один. Що, усі на одного? Ну ж, бо поручимо його. Ти невинна, запам'ятай це. А що, як він помре? Дурниць поваляється в лікарні та й по всьому. Я замість тебе корову подою і погодую курей. Я сама впораюся. Роби, як сказано. Іди і вимий голову, а то твою матір шлях трафить. Іди. Джесіко, заходь. Господи Боже, що ти накоїла? Це всього лише волосся. Ах, ти дурне дівчисько. Для дівчини волосся – дар Господній. Ти схожа на хлопчиська. Ти потрапиш у пазурі диявола. Що за галас? Ти подивися на неї, батьку. Дивися, що вона зробила із нами, зі мною. З тобою, Мех? Що вона тобі зробила? Із нас усі сміятися будуть. Ти поглянь. І що? По-моєму, досить практично. І годі верещати. Чи то дінго, чи то дикі кішки. Нема чого його слухати. Ганьба яка. Привіт, друже. Ти скоро випишешся. Медсестри за тобою вже сумують. Чорта з два, ти його сюди приведеш. Я не дозволю тут працювати якомусь психу. Він не псих, удар коня злегка пошкодив йому мозок. Але Джеку йому сюди не можна. Ідіоти, наш садівник. Мені страшенно шкода бідного хлопця, але будьмо реалістами. Звісно, ваше милосердя не поширюється на людей з травмою голови, а тим більше на католиків. Ти несправедливий, Джеку. Ви не залишаєте мені вибору. Я заберу Біллі і буду стригти овець. Будь ласка, забирай свої манатки і йди. Справа твоя. Джордже, схоже, ти забуваєш, що це моя справа. Стривай, ти, може, і володієш цим закладом, але керую ним я. Нехай йде. Подивимося, чи далеко він піде зі своїм безмозким дружком. Значить, місце садівника? Так, і нормальне поводження. І кімната. Добре. Хороші новини. Біллі повернувся. Так. Я можу його побачити? Я чекав, що ти так скажеш. Джо, нам потрібен підсобний робітник на кілька днів на тиждень. Ти відпустиш, Джес? Гроші нам не завадять. Нехай вирішує сама. Так? Зарплата жіноча чи чоловіча? Чоловіча. Тоді гаразд. Тобі личить стрижка. Джеку.
Як мило із твого боку відвідати нас. Добрий день, місіс Бергман. Який збіг? Я говорила Мег, що добре було б запросити Джека на обід у неділю. Як щодо наступної неділі після церкви? Чудово, дякую. Ну гаразд, Джес, я скажу Біллі, що ти його відвідаєш. Біллі? Біллі Саймон повернувся в Ріврію. Дурник Біллі. Місіс Бейкер сказала, що тепер його так усі називають. Що ж, вип'ємо в неділю. Дурник Біллі? Як жорстоко. Привіт, друже. Дивись, хто до тебе прийшов. Джес? Джес. Джесі. Так, Джесі. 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 Подякуємо Матері Божій. Хочеш подивитися, як щедро обдарував мене Ісус? Амінь. Амінь. Мені слід було тебе попередити, щоб він замовк, достатньо сказати амінь. Амінь. Бідолаха Біллі. Знаєш, Джеко, якби він не спробував допомогти мені. Перестань. Постараюся. Джеко. А коли він говорив про дар від Ісуса, то він... Він що? Він великий. Просто гігант. Я казав Біллі, що треба віднести його до Мелоя, щоб той його у сейф поклав. Припини. Усі наговорюють на погоду, але винні ми самі. Потрібна розумна іригація. Потрібно чергувати врожаї, як нам казав той агроном. Хотіла б я, щоб ти його послухав, тату. Ні, дякую. Ці вчені не здатні виростити капусту в гної. Добавки, Джеку? Дозволь мені. Дякую. Джесі має рацію. Ми перевантажуємо землю. Ґрунт занадто хороший. Моя б воля, я б тут влаштував водокачку і канали. Перетворити південний захід на сад. Можна було б вирощувати фрукти і рис. Ти тільки її послухай. Мрійниця. Швидше свині літати почнуть. А чому б ні? Не можна змусити річку повернути назад. І ні Богу, ні уряду не під силу змусити воду підніматися вгору. Чудовий обід, Мех. Дякую. Вона чудово готує, так? Безсумнівно. А який вона яблучний пиріг спекла? Так, просто приголомшливий. Приходь до нас ще, Джеку. І якнайшвидше. Ми завжди тобі раді. Чи не так, Мех? Звичайно. Ось так. Не ворушіться, містере Томас. Ось і все. Привіт, Джеко. Привіт, Мех. Місіс Бергман. Яка чудова машина. Так, хороша. Джеко! Я радий, що вона вам подобається. Я збирався сказати твоїй матері, Мех, що це Рено, зроблено у Франції. Така гарна, як її господар. Я вперше бачу віз без коней. Дизель чи бензин?
Бензин. Два циліндри. Точно. А які у неї ресори? Чудові. Сідай, покатаю. Давай. Ми прогуляємося. Він нею не цікавиться. Хіба він може нею захопитися? Але вони всюди роз'їжджали. А мене він навіть не запросив. Вона йому як приятель. Чула, про що вони говорили? Про ресори, про циліндри якісь. Та й Аді Томас ти подобаєшся. А хіба Джесіку вона прийме в сім'ю? Вони зовні. Білі? Де дурник Білі? У саду. Білі? Білі? Прожени цих тюбільців. Стріляй у них. Ні, ні. Роби, як тобі сказано, дурню. Бери. Стріляй. Назад. Будь ласка, їжі. Води. Будь ласка, їжі, води. Забирайтеся, чорномазі, геть. Це наша земля. Це їх треба судити, а не мене. Вони порушили кордон власності. Змушений вам нагадати, що в нас не заведено запросто стріляти в чорних. Змушена вам нагадати, що цим ми займаємося вже років 100, і я стріляла лише дробом. Тиша, або я накажу очистити залу суду. Підсудно оштрафовано на 10 шилінгів. Я вимагаю квитанцію. За вашого попередника цього б не сталося. Він знав, що я добра християнка. З Богом не жартують, містер Кредок. Зі мною теж, мадам. Прошу вас звертатися до судді, ваша честь. Так, ваша честь. Підсудного оштрафовано на 30 шилінгів за нешанобливе ставлення до суду. 30 шилінгів за образу судді? І лише десятка за постріл у тубільця? Пихатий блазень. Відвези мене додому. У всьому винен цей дурник. Принеси ще каменів, Біллі. Біллі втомився. Біллі не отримає їжі. Ти, папський посіпака, я замкну тебе в стайні. Ні, не треба туди. Коні б'ють. Кінь поранив Біллі. Тоді працюй. Принеси ще каменів для мого саду. Ні. Принеси каміння. Не думок. Зате корисний. Вона зривається на ньому, а не на нас. Мамо? Джесіко, швидше, принеси рушницю. Що? Стріляй поверх голів. Не смій.
Молодець. Що нам робити? Не стріляти в них, там жінки і діти. Люди похилого віку, вони такі худі, просто шкіра та кістки. Кролик. Дякую. Мене звати Джесі. А мене Мері Сімпсон. Сіде. Дякую. Це Сара і Полі. Ні. Гаразд. Добре. Хочеш її потримати? Можна? Привіт. Хороша риба. Чи не так, Джес? Смачнюща. Мамо, хоче скуштувати? Останній раз, кажу, ці чорні мають піти. Уже пішли. Коли? Сьогодні. Чому ти нам не сказала? Ви не питали? Вони ніколи надовго не затримаються. Точно не хочете риби? Джесіко, дивись, нікому ні слова про це. Якщо дізнаються, що ми допомагали чорним, добра не буде. Нас будуть звати негролюбами. Джек не буде. Зате його сім'я так. Вони нікчемні людці. А він інший. Він кращий за них. Я думала, ти це знаєш. Гаразд, досить. Нас не буде 4 дні. Читання заповіту призначено на завтра. Віттен – похмуре місце. Але бідолаха Агнес була моєю родичкою. Думаєш, вона щонебудь тобі залишила? Вона обіцяла мені чайний сервіз та ірландські ляні скатертини для посагу мех. Посаг. Алілуя. Іди сюди. Ми будемо зайняті весь тиждень. А ти повертайся, коли закінчиться ця твоя безглузда конференція. Зрозумів? Годуєш вручну? Так, стайні порожні. І в нас теж. Мій батько вважає конференцію з іригації безглуздою. Так, і Джо теж. Вода не потече вгору. Уперті старигани. Так. Одного разу ми покажемо їм, що й пустелю можна змусити квітнути. Було б чудово, якби це нам вдалося. Хіба ні?
До ночі буду у Ваге. Повернуся за кілька днів. Я скажу Мех, що ти заходив. Для чого? Для того. Хіба ти не знаєш, що я приходжу побачитися із тобою? Ми поговоримо, коли я повернуся. Ось так. Лежати. Реде, припини! Нумо, спускайся. Спускайся, бо стрілятиму. Спускайся! Спускайся, кажу, бо вистрілю! Спускайся! Біллі? Подякуємо матері Божій. Хочеш подивитися, як щедро обдарував мене Ісус? Містере Томас! Убив. Ненавиділи Біллі. Біллі дурний. Біллі поганий. Усе гаразд. Їй подобалося робити Біллі боляче. Ні, приятелю. Біллі не стріляє в чорних. Ні. Ні, місіс Томас. Ні, я не місіс Томас. Місіс Томас. Ні-ні, Біллі. Ні. Будь ласка, поклади рушницю. Поклади її, я не місіс Томас. Я Джессі. Твоя подруга Джесі. Я Джесіка. Ти пам'ятаєш? Джесіка, я Джесі. Бачиш,
Я твоя подруга Джесі. Джесі. Джесіка. Так, Джесі. Давай, друже, поклади рушницю на землю. Віддай мені рушницю. Моя подруга. Застрелиш Біллі. Він вчинив погано. Нумо, приятелю, треба поспішати, бо скоро до тебе приїдуть. Ось так, давай, одягай. Що? Що таке? Не можу встати. Господи Ісусе! Три труни до середи. Найкращі. Ні, не найкращі. Соснові труни пофарбовані під червоне дерево, щоб здавалися дорожчими. Латунні ручки на трунах дівчаток срібні у їхньої матері. Різьблені, так. Ні, ти знову не зрозумів. Ручки беруться в борг, і могильник відгвинтить їх, коли усі розійдуться по домівках. Уторопав? Знаю я вашу братію. Ви рідну бабусю готові пустити на добрива. Начувайся, виродку! Вони погано з тобою поводилися, але краще б ти цього не робив, приятелю. Тоді б мені не довелося здавати тебе владі. Але це необхідно, інакше буде гірше. Ти ж розумієш, друже. Біллі? Ну ж бо, пішла, пішла. Вона здасть його владі. Ні, я не дозволю цій погані так вчинити. Джесі. Так, Біллі. Де ти? Тут, Біллі. Втомилася? Так, дуже втомилася. Лягай, Джесі. Джесі, треба відпочивати. Дякую, Біллі.
Стоп, стій. Так, добре. Дай глянути, Біллі. Зараз. Я не знаю, що треба робити. Гаразд. Гаразд. Тримайся, чуєш? Чуєш, ми вже майже приїхали. Ну, пішла, пішла. Тримайся, Біллі. Пішла. Джесі, мені погано. Поклади, віддай її мені. Джесі. Віддай її, гаразд? Віддай. Джесі, пристрель мене. Відпусти, відпусти рушницю. Пристрель, пристрель мене, Джесі. Віддай рушницю. Стріляй вже. Відпусти. Стріляй. Пристрель мене. Стріляй. Стріляй! Я збігаю по сержанта. Чорт, забирай, та він же... Взяти цього виродка, він наш. Уперед. Ні. Віддай рушницю. Назад, навіть не здумайте. Ти зі мною не грайся, щеня. Перша куля тобі. З дороги, засранцю, я це серйозно. Давай! Ваша честь, я привезла Біллі Саймона. Він скоїв убивство. Він серйозно поранений, і йому потрібен лікар. Що нам робити? Ти про що, Мех? Джека позбавили спадщини. Тепер усім заправляє Томас. Він вигнав Джека з дому, місіс Бейкер сказала. У всьому винна Джесіка. Джеку. Мої співчуття. Це моя провина. Я влаштував Біллі на цю роботу.
Не треба все валити на себе. Джесі одужує. Якщо хочеш, я можу привезти її з лікарні. Це було б добре. Дякую. Джеку, як сумно. Вона була такою гарною, такою доброю. Це Джесіка винна. Це однодурника Біллі повісять. Навіщо їй закортіло його рятувати? Вона думала, що він заслужив хоча б суд перед повішенням. Досить про цього психа. Я завжди хотіла видати Мех за Джека. Тепер це навряд чи можливо. Мабуть, Джек був завидним нареченим, поки успадковував Рівер'ю. Тепер він навряд чи отримає запрошення на обід. Боюся, крім холодної баранини, запропонувати більше нічого. Ми не думали, що ти приїдеш сьогодні. Усе, все гаразд. Ми бачили твою фотографію в газеті. Ти маєш вигляд героїні. Мені б не хотілося говорити про це. Наодинці з цим психопатом? Він не психопат. Ти тепер знаменитість. Сукні тебе майже не впізнати. Де ти її роздобула? Ну, їй не було чого вдягнути. Ти її купив? Джеку. Ти такий щедрий. Якби ми тільки могли відплатити тобі. Не варто, це подарунок. Перепрошую, мені час іти. А правда, Джеку, що тепер кажуть? Ти шукаєш роботу в місті? Мій батько усе успадкував, тож тепер мене не надто шанують у Рівер'ю. Як сумно це чути. Вибачте, можна подивитися? Будь ласка, мадам. Над Європою збираються грозові хмари. Світ знову стоїть на межі війни. Скоро почнуться веселощі, Джеку. Ти підеш? Напевно, якщо Англія бере участь, то і ми теж. Це розумно. Краще відкиньте сантименти. Патріотизм – останній притулок негідників. Будьте боягузами. Довше проживете. Це ще хто? Річард Ранч. Нещодавно приїхав. Адвокат захищатиме дурника Біллі у суді. Почнімо. Можна називати тебе Біллі? Біллі поганий. Біллі вбив. Ні-ні, цього мені говорити не треба. Вбив. Один... Два, три. Так, послухай мене, старий. Я твій представник у суді і маю довести твою невинуватість. Один, два, три. Так, добре. Спробуємо наступного разу. А поки що мені треба обміркувати це. За порцією доброго бренді. Привіт, малою. Є робота. Ніяких шансів, Джо. Томас став справжнім засранцем. Нехай забирають її з моєї землі. Я думав, він раніше таким був. А ти сміливець. Заявився сюди після того, що ця сучка накоїла. Ти тепер тут господар, але якщо скажеш ще хоч слово про мою дочку, я тобі зуби виб'ю. Ось і ти. Сідай, синку.
Я послав по тебе через це. Ось, прочитай. Читай. Ви навіщо прийшли? Я Джеймс Ренні, юрисконсульт із Ренні і Козгрова. Я знаю, хто ти. Якщо ти адвокат мого сина, то просто марнуєш час. Ні, містер Томас, ми були адвокатами вашої дружини, і виконуючи свій обов'язок, я представляю вам копію її заповіту. Це підробка, та я вас засуджу. Будь ласка, сер, але тільки за свої кошти. Тому що ні земля, ні будинок, ні банківські рахунки вашої покійної дружини вам не належать. Стій, стій! Це правда. Ада усе залишила Джеку. Забий найкраще ягня, Джо, чуєш? А Мег нехай надійшла йому запрошення на обід у неділю. Сподіваюся, ти зголоднів. Вони ще зранку почали куховарити. Мені треба із тобою поговорити. Про що? Джесі, я скоро їду. Їдеш? Записався добровольцем. Що? Усі їдуть. Але чому? Боже, Джо каже, що це навіть не наша війна. Німеччина воює із Англією. Це на іншому кінці світу. Джо помиляється. І я вже записався. Вона навряд чи триватиме довго. Кажуть, вже до Різдва із війною буде покінчено. До Різдва? Але це лише... Всього кілька місяців. Якщо мені пощастить, я побачу світ. А потім повернуся до тебе. Чому ти плачеш? Тому що я ніколи не була такою щасливою. А де тепер твій батько? Працює в мене управителем. Я велів йому перебратися в хатину наглядача. Він так відтоді й скиглить. Можу собі уявити. Але після того, як він з тобою обійшовся, він на це заслужив. Як щедро із твого боку дозволити йому бути управителем. Це тільки доти, доки я не повернуся з війни. І тоді ти станеш господарем Рівер-В'ю і зможеш влаштувати тут водокачку. Так. Ти завжди цього хотів. Ми колись про це тут говорили. Я пам'ятаю. І я. Мені це здалося гарною ідеєю. Я думаю, що в кожного має бути мета в житті. У декого вона є. Чому би ні, тату? Я рада, що Джеку вдасться втілити свої задуми в життя. Коли ти маєш вирушати? За 2 тижні. На швидкому скакуні. Як романтично. По-твоєму, війна – це романтично? По-моєму, якщо наші хлопці йдуть воювати, то нехай вирушають із шиком, щоб ми ними пишалися. Встати. Ти
Держава проти Вільяма Саймона. І після цього випадку міс Томас взяла його на місце садівника. Так, сер, але... Відповідайте тільки так або ні. Він отримав житло і харчування? Так. Місце він отримав назавжди? Так, але це Джек Томас мусив прийняти Біллі. Ваша честь, прошу припинити це. Присяжні не повинні брати до уваги упереджене судження свідка. Містер Ранч? Питань немає, ваша честь. Ви не ставите запитань, містере Ранч? Бажаєте опротестувати заяву вашого колеги? Ні, ваша честь. Ти правильно зробив, що не пішов на засідання суду. Це б тебе засмутило. Білі було б гірше. Коли я навідував його у в'язниці, він не міг стримати сліз. А он я. Ти, напевно, здивований моїм візитом. Я прийшла попросити про послугу. Будь ласка. Так, це його капелюх. Він усюди в ньому ходив. Наша кухарка знайшла його поруч із тілом моєї дружини. Містере Томас, чи можете ви припустити, що змусило обвинуваченого скоїти злочин? Ми дали йому житло, а він он як нам відплатив. Дякую вам. Містер Ранч, свідок ваш. Дякую, ваша честь. Питань немає. Дякую вам, містере Томас. То ми чекаємо на тебе завтра, Джеку. Залишися на чай. Не варто клопотатися. Ну що ти, який клопіт, що ти? Пішла. Панове присяжні, захист мовчить. Але хіба це дивно? Адже сказати йому нічого. Обвинувачений убив трьох жінок. Чи зробив він це помилково? Навряд чи. Внаслідок психічного розладу? Ні. Це було навмисне вбивство. Холоднокровно скоєне. Я прошу ухвалити єдино можливий вердикт. Винен. Продовжимо засідання завтра вранці. Тоді ми вислухаємо вас, містере Ранч. Дуже вдячний, ваша честь. Він або п'яний, або повний ідіот. Схоже, те й інше. А Біллі не може сам усе розповісти. Я могла вимовити тільки так або ні. Нікого не цікавить його версія. У нього немає версії. Сама подумай, донечко. Три багаті жінки вбиті недоумком. Кому яке діло до версії Біллі? Не треба ні хліба, ні яєць. Я дуже дякую. Снідаю по-своєму. Я не офіціантка, сер. Прошу вибачення, я тебе знаю. Я Джесіка Бергман, сер.
Бергман? Бергман має з'явитися на слухання. Господи, мені не можна з тобою розмовляти. Чому? І це неможливо, абсолютно неприпустимо. До того ж, у моєму стані краще б мені взагалі ні з ким не розмовляти і вже точно не зі свідком. Іди геть. Ні, сер, якщо ви мене не вислухаєте, то я зневірюся в правосудді. Зневіришся? А я ніколи в нього не вірив. Ви дурень, ідіот. Хтось має розповісти правду про Біллі. Правда в тому, що він їх убив. Так, так, він убив, але не так, як прокурор сказав, не так. Ви могли б допомогти, але вам до всього байдуже. Дитинко. Ні, я вам не дитинка. Я здала його владі, це було правильно, так треба було. Але й у нього є права, і це не було холоднокровне вбивство. Та хіба ви пам'ятаєте? Ви там мало не спали. До біса таке правосуддя. Та й вас із вашим алкоголем. Можете усім цим вдавитися, зрозуміли? Дорогенька, можете зробити паузу і сісти? Прошу. Куди? Тут і стільця немає. Будь ласка, принесіть стілець для міс Бергман. Добре. І чаю. Так, сер. Чаю? Ну. Правда, значить. Так. Як ти її уявляєш? Ні, так, як я її знаю. Ну, добре. Розкажіть мені правду, міс Бергман, як ви її знаєте? Мушу попередити, що після цього в тебе залишиться небагато друзів. Це не твій батько там? Ні. Виходить, помилився. Він намагався допомогти вам. І тоді отримав черепно-мозкову травму. Так, сер. До того випадку він був популярним. Так, Біллі усім подобався. А потім багато в нього залишилося друзів? Тільки я і Джек. Зрозумів. А як же сестри і матір Джека? Вони його терпіти не могли. Місіс Томас віддала Біллі наказ, який він відмовився виконувати. Так, одного разу. Якось вона веліла йому стріляти в тубільців, які прийшли попросити їжі. Ці тубільці становили небезпеку? Ні, це були просто голодні жінки і діти. Ваша честь, я представляю суду відомості, що місіс Ада Томас звинувачувалася у стрільбі по аборигенах і була оштрафована. Що ще місіс Томас наказувала Біллі? Одного разу вона змусила його тягати важкі камені, а потім знову їх перетягувати, і він весь день перевертав ці камені. Я сама бачила, він тоді руки до крові стер. І плакав. Бідолаха. Він відчує газ. Головне, щоб не відчув пастку. Нещасний випадок, а він полагодить огорожу до повернення Джо. Він не міг відмовити нам у невеликій послузі після стількох запрошень на обід. Далі усе залежить від тебе. А якщо не вийде? Якщо він не захоче? Не кажи дурниць. Жоден чоловік не зможе відмовити тобі ні в чому. Але, мамо... Послухай, він вже скоро поїде. Це твій останній шанс. Господи Боже, ти ж не хочеш стати дружиною якогось фермера, як я. Ми вислухали міс Бергман. Ми також знову викликали куховарку місіс Лесі, щоб підтвердити факти жорстокого поводження із Вільямом Саймоном. А тепер я нагадаю вам про капелюх. Не найзначніша річ, але після собаки, мабуть, капелюх – найкращий друг людини. Він закриває від сонця і дощу, дає змогу вітати осіб протилежної статі або ж ввічливо розпрощатися. Іншими словами, капелюх надає впевненості собі.
Але для дурника Біллі капелюх був чимось набагато більшим. Він приховував від усіх його рани. Він не знімав його ні на ніч, ні коли мився, навіть під час молитви. Капелюх був його найкращим другом. У ньому він почувався захищеним. Шрами, знущання, докірливі погляди. Капелюх приховував усе. Але одного разу він загубив капелюх. Разом із ним і залишки терпіння. Він більше не міг терпіти знущання. Він розлютився, убив своїх мучителів і в паніці втік із непокритою головою. Мій колега хотів би представити все як умисне вбивство, але хіба це не схоже на вчинок переляканої дитини в тілі дорослої людини? Дитини до смерті, наляканої постійною жорстокістю. Панове присяжні, я довіряю вам життя дурника Біллі. Якщо його визнають жертвою жорстокого поводження, я прошу вердикт про ненавмисне вбивство. Дякую за увагу. В мене все. Вона тут непогано попрацювала. Це був нещасний випадок, Джеку. Вона опалила сміття і трошки не розрахувала. Мама пішла до місіс Бейкера. Скоро прийде. Так, до того часу ми вже впораємося. Так. Панове присяжні, ви ухвалили вердикт? Так. Який вердикт? Обвинувачений Вільям Саймон визнаний винним у навмисному вбивстві. Ні. Тиша у суді. Це несправедливо. Тиша. Він цього не робив, його змусили. Тиша. Він не хотів цього робити, це нечесно. Він не винен. Тиша! Це нечесно, його змусили. Тиша! Я зробив усе, що міг. Його змусили, це нечесно. Біллі! Тиша у суді! Біллі, ти не винен. Тиша! Виведіть цю жінку із залу, перш ніж я оголошу вирок. Така поведінка неприпустима. Ні. Це несправедливо. Я зробила все, що змогла, пробач. Чудово. Краще за новий. Не хочеш перекусити, Джеку? Твоя мати ще не повернулася? Ні. Іду, пошукаю її. Джеку, любий, вона знає дорогу додому. Я зігріла для тебе води, в мене є холодне пиво.
Вона просила мене подякувати вам. Як вона? Не дуже добре. Її просто вивертає. Вона дуже хоробра дівчинка, містер Берман. Я нею пишаюся. Сподіваюся, ви теж. Не турбуйся, Джеку. Місіс Бейкер захворіла. Мама сказала, якщо раптом їй буде зле, вона залишиться на всю ніч. Він каже, що пишається тобою. Але ж не йому тут жити. Я хочу зробити тобі подарунок, Джеку. Подарунок на прощання. Я довго думала, що це може бути, і нарешті зрозуміла, що хочу подарувати тобі саме це. Просто поцілунок на прощання. Поцілунок на удачу і для благополучного повернення додому. Мег, я не можу. Джеку, вибач, я не могла втриматись. Я теж не зміг, Белла, Я більше нічого не можу тобі подарувати, тільки це. Мег. Одна ніч. Ми можемо все життя її пам'ятати. Я не можу. Я що, тебе недостойна? Що ти, звичайно, ні. Ти прекрасна. Просто я... Розумієш? Я тобі не подобаюся. Подобаєшся? Ти хочеш принизити мене? Звичайно, ні. Ти красуня. Ти це не всерйоз? Ні, я серйозно, ти прекрасна. Ніхто не дізнається про це. Тільки ми. Я більше не можу. Ти мені дуже потрібен. Thank you.
Знаєш, я хочу ще. Пробач, Джесіко, ми зробили, що могли. Коли його повісять? Губернатор вирішить. Боюся, що із цим нічого не можна вдіяти. Він просив пристрелити його. Слід було так і зробити. Було б краще. Давайте, хлопці, вчіться марширувати, а то не переможемо. Один, два. Один, два. Містер Бергман? Можете заходити. Це не стрес, містер Бергман. Ваша дочка на другому місяці вагітності. Ти від когось залетіла і не хочеш навіть сказати? Від кого? Не знаю, що твоя мати на це скаже. Як ти могла? Паскуда! Ти що, хочеш сім'ю загнібити? Це ж ганьба! Шльондра, маленька брудна шльондра. Від тебе із самого народження. Лише неприємності, нічого більше. Якщо про це дізнається, все буде скінчено. І ти туди ж. Ти завжди більше любив Джесіку. А вона підвела тебе батьку. В сім'ї буде незаконно народжена дитина. І найгірше те, що мама знає, чия вона. Досить зачісуватися. Скажи мені, чия вона. 2 місяці. Кого вона 2 місяці тому відвозила в місто серед ночі? Ну, годі тобі, навряд чи це дурник Біллі. Ти ж сам казав, у неї в суді сталася істерика. Ада Томас говорила, що вона проводила із ним багато часу. І пам'ятаєш, що він завжди хвалився подарунком Ісуса? Та замовкнути, це міг бути хто завгодно зі стригалів, наприклад, Джек Томас. Не здумайте кидатися його ім'ям. Хоче зіпсувати Мег усе життя? Так? Мег? Я не можу більше говорити, занадто засмучена. Ти почекай, може ще щось почуємо. Мег і Джек Томас. Треба просто почекати. Містер Малой. А Джек тут? Він поїхав, Джесі. Як поїхав? Куди? У Сідней. Останнім потягом. У вас є його адреса? Немає в нас адреси. Будь ласка, мені дуже треба йому написати. Написати? Після того, що ти говорила у суді, можеш забиратися під 3 чорти. Якби я знав його адресу. Мелою. Але я її не знаю. Він знову головний, доки Джек із війни не повернеться.
За те, що дівчина здала владі вбивцю, вона заслуговує на похвалу. Але чому ж вона виступала в суді і заплямувала імена трьох пристойних дам? Хестер іде швидше. Потрясіння вплинуло на її розум? Чи за цією дивною турботою про вбивцю ховається щось інше? Привіт, Хестер. Здрастуйте, місіс Бейкер. Здрастуйте. Добрий день. Подивися, що вона з нами зробила. Лівою, лівою. Взвод. Стій. Один, два. Доповідає рядовий Томас, сер. Вільно рядовий. Джеку, я не хотів би, щоб дізналися про нашу спорідненість. Звичайно. Якщо в тебе якісь неприємності, можеш розраховувати на мою допомогу приватним порядком. У мене немає неприємностей. Нічого, про що я міг би говорити, дядьку. Сер. Добре. Вільний. Я прочитав про твій виступ у суді. Ти сміливо вчинила, підтримуючи Білі до кінця. Але це мене не дивує. Я люблю тебе, Джесі. Я завжди буду тебе любити, хоч би що тобі говорили, запам'ятай це. Надішли мені свою фотографію, щоб я міг бачити тебе щодня, поки не повернуся. Я не вагітна.
Джесіко, ми з твоїм батьком їдемо в Нарандру. Мех їде з нами. У нас є певні справи, і ми можемо на кілька днів затриматися у тітки Доллі Хітвуд. Нам не завадить трохи відпочити одне від одного. Так, мабуть. Знаєте, вона кашляла, і я подумала, що коли вже ми в місті... По-моєму, вона здорова. Але все-таки краще перевірити. Ніколи не завадить. Так нормально? Добре. Так, вдих, добре. І видих. Повернися. Так. І... Шановна місіс Бергман, це підтверджує мій діагноз. Ваша дочка Меган перебуває на другому місяці вагітності. Щиро ваш? Оглянь, Джо, геть як справжній. Я можу собою пишатися. А якщо він дізнається? Не хвилюйся ти. На той час вони вже напевно одружаться. Джесі, ну і спека сьогодні. Чую, моє серце буде біда. А що привело тебе в місто? Я хотіла дізнатися, чи не прийшов лист, але нічого немає. А коли твоя сім'я повертається з Сіднея? Вони поїхали в Нарандру. Ні, вони ж поїхали в Сідней. Ти що, не знала про це? Пішла. Ви впевнені? Я не знаю, що й сказати. Скажи, що одружися із нею. Ти ж не можеш кинути Мег. Я народжу цю дитину. Обіцяю, я буду тобі гарною дружиною. А ти що скажеш, Джо? Я сподіваюся, ти вчиниш правильно, Джеку. Мені знадобиться дозвіл командира. На одруження? Армійський статут. Джеку, я люблю тебе. Мамо, нічого не вийде. Вийде. І ти посміхнешся. І погодишся бути разом у горі. Та в радості. Рядовий Томас зізнався, що провів ніч із вашою дочкою. І хоча одруження він не прагне, він не хоче, щоб його дитина була незаконно народженою, я дав йому дозвіл на шлюб за однієї умови. Обидві сторони мають підписати контракт. Контракт?
Умови зрозумілі. Якщо вона не вагітна, вона відмовляється від претензій на садибу і нічого не успадкує у разі його загибелі. Але це несправедливо, адже це його дитина. У вас є підтвердження лікаря, але я маю дотримуватися його інтересів. Вона переїде в Рівер-В'ю тільки після пологів. Якщо дитина народиться, вона успадкує садибу. А якщо у Мег станеться викидень? Ви вважаєте це ймовірним, міс Берман? Та як ви смієте? Моя дочка була незайманою. Ми хочемо бути впевнені, що її не залишать у злиднях. Якщо дитина народиться мертвою, або станеться викидення, батько загине на війні, вона отримає садибу і 500 акрів землі. Ще 500 акрів успадкує міс Джесіка Бергман. Джесіка? Чому? Мій племінник сказав, що сподівався одружитися із нею після війни. Це неможливо. Можливо, мадам. І все одно я цьому не вірю. Неважливо, вірити ви чи ні. Прочитайте, підписання відбудеться завтра. І ще, військовим надається добове звільнення із нагоди одруження, але не в цьому разі. Рядовий Томас повернеться в казарму після церемонії. Але їхня шлюбна ніч, не можна ж її скасовувати? Він сам так побажав і сказав, що Мех мала б знати, що вона не та сестра. Він ненавидить мене. Він хотів одружитися з Джесікою. І ми не отримаємо Рівер-В'ю, доки в мене не народиться його дитина, але ж цього не буде. Замовкни. Просто чекай. Чого? Мене. Хто ще в цій родині вміє залагоджувати неприємності? Взагалі-то це мусить бути шампанське, але випадок не зовсім той. Точно, не зовсім. Я нагляну за новою місіс Томас та її матір'ю у міру сил. А ти напиши своїй Джесіці. Я не знаю, про що написати. Хіба що про те, як я люблю її, що я повний ідіот. Для початку нормально. Тобі це так не минеться. Принаймні, ми отримаємо будинок і 500 акрів чудової землі. І ще 500 для Джесіки. Ти що, хочеш, щоб усе отримав Джордж Томас, якщо Джека вб'ють? Ми були у Сіднеї, Джесіко. Я чула. Мег тепер місіс Джек Томас. Про це ти навряд чи чула. І ще я народжу йому дитину. Можеш її привітати? Гарне привітання.
Завтра, зранку, у тебе почнеться нудота. Як? Дитина, Джес. Чия вона? Вона моя. В головних ролях Ліанна Волсман, Ліза Гарроу і Сем Ніл. Джесіка, частина друга. Також у ролях Тоні Мартін, Меган Дормен, Джон Говард, Олівер Екленд, Наташа Ванганін, Кері Уокер, Пітер Самнер, Айвен Кларк та інші. Оператор Джозеф Пікерінг. Композитор Пол Грабовський. Автор сценарію Пітер Єлдем. За мотивами роману Брайса Кортні, що базується на реальних подіях. Джесі, ти не відповіла на жоден лист, навіть на той, де я зізнаюся у своєму ідіотизмі. Мені страшенно не хочеться їхати, не знаючи, чи побачу я тебе знову, коли повернуся. Я дивлюся, твоєї сестри немає. Режисер Пітер Андрікідіс. Вона вдома. Я бачила її, коли ти виїжджала виходити заміж. Вона, мабуть, не знала, куди ви поїхали. Ми турбуємось за Джес. Вона перестала ходити до церкви, весь час проводить сама. Вона мала кепський вигляд. Вона рада? Вона у захваті. Якби знайшовся час влаштувати велике весілля, Джесіка була подружкою нареченої. А коли ви перебираєтесь до Ріверів'ю? Мех вважає, що поспішати не варто. Вона ж вийшла заміж через кохання, не через Ріверів'ю. Я пошию тобі сукню для вагітної. Навіщо? Бо сім'я намагатиметься довести, що ми обдурили Джека, а я все зроблю, щоб їм це не вдалося. Боже, хіба тобі нема чого надіти? Ти схожа на корову. Від корів хоч користь є, а ти хитра, брехлива сучка, нарядилася тут у намет. Та тебе вітром за 2 секунди віднесе. У моєї дитини, принаймні, буде гарний одяг. А у твого виродка? Любов. Естер? Місіс Бейкер, ви мені й потрібні. Ви не хотіли прийти до нас на обід у неділю? Залюбки, як це мило з вашого боку. Вона така пліткарка, що всі дізнаються про нещастя, а преподобний Меттьюс висловить свої співчуття у парафіяльній газеті. Слава Богу, можна буде покінчити з маскарадом. Джо, забий свиню і збери кров.
Нехай Мег залишить собі дитину. Я зможу їх забезпечити. Тільки обіцяй мені, що ми разом. Доводиться об'їжджати вибоїни. Мег зараз не в кращій формі. Їй слід лежати. Кілька днів тому їй було погано. Не хвилюйся, мамо. Зараз мені краще. Що ти робиш? Боже, мати воліла тобі сидіти в кімнаті. Що це? Іди. Якщо ця стара тебе побачить, вона скрізь розбокує. Усе одно рано чи пізно усі дізнаються. Іди до хати. Іди. Ніщо не зрівняється із добре просмаженою свининою. Ось, візьміть іще, місіс Бейкер. Для мене це трохи важкувато. Дякую. Чудовий обід. Як ти почуваєшся? Я приляжу пізніше. Не перенапружуйся. Дивно, що не видно Джесіки. Де вона? Блукає десь. Бідолаха. Ну, маю справи. Вона справді змінилась, так? Ми не хотіли б у це вірити, але після суду... Це так сумно. Мег, тобі справді час прилягти. Давай, я тобі допоможу. А ви їжте поки що, місіс Бейкер. О, Господи, це ти? Ти ж... Повертайся до себе. Але ж там Джек. Дурна, він у Єгипті. Ти що, не віриш? Геть збожеволіла. Сиди тепер тут. Зрозуміла мене? З вами все добре, місіс Бейкер? Це все серце. Я вже думала, що Бог вирішив покликати мене до себе. Вона сказала, Джек... Він їй дитину зробив? Ні, звичайно. Відпочивайте. Я усе поясню, але спочатку мені потрібно зайти до Мег. Джек, однак, часу не марнував. Мамо, замовкни. Чому? Сьогодні не вийде. Приведи себе до ладу. Сьогодні у нас нічого не вийде. Це Мег кричала. Що з нею? Просто нервує. Нині вона відпочиває, і ви теж відпочиньте. До нас прийшли. Хестер, це містер Рені. Він отримав листа від полковника Томаса. Як ви нас переполошили? Ми подумали, що це машина Джека. Так і було, мем. Я купив її в нього.
Зрозуміло. А що пише полковник? Мене попросили передати вам, що у разі викидня він повинен бути завірений акушеркою, місіс О'Саліван із Єнко, який я повністю довіряю. Яка похмура ознака. І дивний лист. Він, здається, стурбований. Господи, та Мег жде не діждеться пологів. Вони з Джеком так люблять одне одного. Але, боюсь, його сім'я проти цього союзу. Сподіваюся, що ви, друг і адвокат Джека, завітаєте на церемонію причастя нашого онука, коли цей день настане. Дякую вам, мем, сер. Джо, влаштуй якусь поломку у двоколці. Місіс Бейкер бачила Джесіку. Мені треба, щоб вона залишилася на ніч. Ми маємо переконати її не розповідати про це. То чия це дитина? Я не знаю, місіс Бейкер, чесно. Я не хочу зіпсувати життя Мег. Якщо хтось дізнається, я хочу, щоб хоч одній моїй дочці пощастило більше, ніж мені. Ти ж із Хітвудів, це була чудова родина. Мого нареченого вбили в Судані. Мені вже було 30, коли з'явився Джо Бергман. Нерівний шлюб. Я пам'ятаю, що всі про це говорили. Я чула. 20 років це слухала. Жила у злиднях. Бідність. Усе одно, що нескінченна хвороба. Щодня ти прокидаєшся цілковитою нікчемою. І якщо дізнаються про Джесіку, підуть погані чутки. Так завжди буває. Усі подумають, що Джек Томас переспав з обома. Оце так жеребець, скажуть. Мег сама спокусила його. На добраніч, місіс Бейкер. Добраніч. Ремінь, може, і він розстебнув, а ось штани, напевно, вона із нього стягла. Ви, мабуть, рознесете усім? Звичайно, ні, Люба. Звичайно, ні, місіс Бейкер. Ні. Ah!
Джо, у місіс Бейкер був серцевий напад. Вона померла. Ми маємо завтра про це розповісти. Але спочатку подбай про Джесіку. Але навіщо? Старенька померла, зберуться різні люди. Ні до чого тобі цікаві погляди. Ця хатина мало не розвалюється. Ти лагодив її потихеньку? Це не я вигадав. Ти подивись на себе. Сама як копиця і незаміжня. Так. Мег у нас королева, а я лайно. Вона заміжня, а ти ні. Вона обдурила його, вона і Хестер, і ти. Він справді у Єгипті. Вона перехоплює його листи? Не знаю. Знаєш. Брехати ти не вмієш, батьку. Тримай, змій відлякувати. Залишайся тут. Так ніхто нічого не дізнається. Виродки, можете забиратися до біса. Бідолашна бабуся, вона завжди скаржилася на серце. Ваша правда, містере Дінало, завжди. Немов перечувала. Міс Джесі, пам'ятаєш мене? Так, Мері. Я чула про тебе і про дитину, і про розлад у сім'ї. Як? Звідки ти дізналась? Адже ніхто не знає. Ми чорні, підслуховуємо тут і там. Жвавий у тебе малюк, Джесі. Так? Ходімо до мене. Подивися на мою хатину. Гарне житло. Так. Пообідати не хочеш? У мене дві тарілки, а ось ложка, щоправда, одна. У мене є піцака. Можна спробувати зловити пару рибок. Так. Пам'ятаєш? Так. Було б славно. Ніколи не бачив, щоб так багато писали. Вона хоч раз відповіла? Відповість? Я просто відправляв не на ту адресу. А це боляче? Ні, зазвичай вони як жабенята вистрибують. Ми тобі дамо особливі ліки, наші жіночі. Ти готова? Було б добре. Готова? Ні. Більше вигинайся. Дорогий Джек, усі твої листи до міс Бергман отримано. Мені ще не вдалося її знайти. І дотримуючись твоїх вказівок, ми не довірили їх її батькам.
Ми обов'язково знайдемо її. Боже, лишень подумати. Я навіть підвестися не можу. Давай я його візьму. Ти перерізала пуповину? Так, знайшла гострий камінчик і перерізала. Неправильно? Все гаразд. Ти не дурна, як для білої. Ти точно вирішила назвати його Джоуї? Так. Якби народилася дівчинка, була б Джозефіна. Але я не повернуся додому, тату. Ти скажеш їй це? Але, Джес, це ж твій дім. Мій дім там, де мене покинули. Тут я і залишуся. Будь ласка, Джес, заради мене. Навіть заради тебе. Ти дивишся на мене, наче я ізгой, і ти мене соромишся. Спочатку Хестер відправляє мене сюди, тепер вона послала тебе по мене. Я не повернусь. Якщо хоче мене бачити, нехай приходить сюди. Я маю друзів. Мені тут добре. Тату.
І де вона? Вона не повернеться. Я ж сказала, що хочу, щоб вона народжувала тут. Вона вже народила. Це хлопчик. Звати його Джоуї. Їдь по неї, привези її сюди. Ні. Добре, я сама поїду. Тримайся від неї подалі. Ти так багато наробила. Змусила хлопця одружитися із Нелюбою, а він хотів бути разом із Джес. Ти вбила невинну стару. Тож тримайся подалі від Джесіки та її дитини. І як ти перешкодиш мені? Я напишу Джеку, все йому розповім. І його адвокатові, і полковнику теж. Ти блефуєш, я тебе не боюсь. Це не блеф, Хестер. Мене нудить від того, що ми зробили. Нас відправлять до в'язниці, адже ти знаєш. Я підробила листа, але ти був моїм спільником і допоміг одружити Джека із Мех. Вона також сяде, і про нас ще довго будуть пліткувати. Старий, ти дурень, невже не розумієш, що ти усіх нас занапастиш? І свою Джесіку теж. Ти цього не розумієш, ти завжди був недоумком. І ця повія така сама, і її виродок таким самим стане. Ти безнадійний. Банк заволодіє нашою власністю. Вона залишиться сама і на бобах. Твоя божевільна донька та її байстрюк. Їй доведеться торгувати собою, а винен у цьому будеш ти. Заткни свою брудну пащу. Нерівний шлюб. Ось що стара корова сказала перед смертю. Стули пащу заткни, зрозуміла? Вона й уявити не могла, наскільки нерівний. Ти такий тупий, що не помічав, як я тебе ненавиджу. Я завжди тебе ненавиділа. А тепер ти кажеш, що ненавидиш мене. Ти стара. Ти так і не зрозумів цього. Тато, я рада, що ти його побачив. Якби ти міг побачити, яким він виросте, ти міг би навчити його того, чого мене вчив, про що перегукуються птахи. Як кенгуру та ему переживають посуху. Як евкаліпти повертаються листям до сонця. Тебе неправильно зачесали. Для чого вони так? Ти завжди так старався, але тобі не щастило. Я за тобою сумуватиму.
Можна я подивлюся на нього? Який він милий. У тебе скоро свій з'явиться. Чи можна мені доглянути за ним, поки ти відпочиваєш? Джесі. Це тобі. Дім і земля належать тобі та твоєму синові Джоуї. Ми з Мег переїжджаємо в Рівервью, а ти найкраще тут упорися. Преподобний Меттьюс засвідчить папір після похорону. Як славно. Мамо, я хотіла б взяти дитину із собою. Ні, Люба, це було б недобре. Нехай усі тебе побачать такою, якою ти була раніше. І зрозумій, що усі плітки щодо твого здоров'я – порожні балачки. Це лише балачки. Я знаю, Люба, але якщо ти з'явишся із дитиною на руках, тільки уяви, які чутки підуть. Але все одно це колись вийде назовні. Джесіко. Це похорон Джо. Не треба перетворювати його на посміховисько. А Мег не може піти, вона сама скоро народить, і вона може посидіти із Джоуї. А ти завжди була улюбленицею Джо. Буде шкода, якщо ти не прийдеш. Ми ніколи не забудемо Джо Бергмана. Бог дає, і він же забирає. Несповідимі шляхи Господні. Ви, безперечно, помітили відсутність старшої дочки покійного місіс Мег Томас. Мег народила хлопчика. Як тільки Джо покинув тлінний світ, так народився здоровий хлопчик. Його назвали Джоуї. Бог дає, і він же забирає. Благословенне ім'я Господнє. Ні. Ні! Ви
ви не можете! Не можете забрати мою дитину! Я вб'ю вас! Вона вкрала мою дитину! Ти не отримаєш, Джоуї! Не отримаєш! Вона вкрала мого сина! Ні! Пустіть мене! Ти його не отримаєш! Вона його вкрала! Ні! Ви не можете цього зробити! Ви не можете! Віддайте мого сина! Віддайте! Ні! Я думала, що їй краще. Що наша мила Джес одужала. Ні! Ні! Як сумно. Вона вважає себе матір'ю дитини своєї сестри. Я боюся, щоб вона не поранила Мех чи дитину. Забирайте речі, містере Томас. Ідіть до заходу сонця, або ми подамо на вас до суду за порушення права власності. Три роки потому.
Я думала, що так. Що так я зможу вийти звідси. Що Джек повернеться і знайде мене. Я завжди в це вірила. Тому й не збожеволіла. А тепер... Я залишусь тут до кінця своїх днів. Я думаю, тобі тут не місце. Ти маєш зробити те, що хотілося б Джеку. Постарайся звільнитися. Я намагалася. Тут потрібна порада адвоката. Ласкаво просимо, містере Ранч. Здрастуйте, Валентайне. Мій звичайний номер і пляшку вашого так званого кларету. Слухаюся, сер. Для вас є лист, він прийшов досить давно. Почнемо з головного. Ключ і кларет, Валентайне. Прошу. Моя дорога міс Берман. Я вже думала, ви померли. Вісті не лежать на місці. Нам варто поговорити наодинці. Ми можемо піти прогулятися. Як щодо прогулянки до найближчого пабу? Мені не можна виходити до міста. Який жаль. Невелика доза джину пішла б на користь нам обом. І ти написала лікарю, який тебе обстежив першим, у Нарандрі. Так, доктору Меріку. Та листи повернулися з позначкою «Помер». Так. І твій єдиний свідок – твоя подруга Мері. Мері Сімпсон. Вона бачила мене одразу після пологів. Це гірше. Отже, одна, сидячи в струмку, ти... Народила. Так. Чесно, містере Ранч. Ні, Джесіко, я не сумніваюся у твоїй чесності, просто я не думаю, що... Закон може визнати такий випадок. Тобто, жоден суддя не забере Джоуї у мех і не віддасть його мені? Особливо після того, як я побувала тут. Вибачте, містер Оранж, що згаяла ваш час.
Ти не можеш згаяти його, він мій. Якщо я вирішу витратити його на тебе, я так і зроблю. Ось. Ви впораєтеся із конем, сер. Не найзвичніший спосіб пересування, але пусте. Допоможіть мені сісти, будь ласка. Дякую. Дякую. Він не брекається. Це не він, а вона. Вибачте, помилився. Ну, все добре. До побачення. Хай щастить. Адже ви бачилися із Джесікою в лікарні. Так, у лікарні Калан Парк. Її тримають там тому, що вона потерпає від нав'язливих ідей. Вона вважає, що я вкрала її дитину. Але ж це правда, місіс Томас. Ви її справді вкрали. Я викликаю управителя, я не хочу це вислуховувати. Будь ласка, сядьте, місіс Берман. І не погрожуйте, а то ми судитимемося. Ми запросимо його діда, містера Джорджа Томаса, та онукового дядька-полковника. Вийде... справжній пікнік. Попереджаю вас. За цю дитину ми боротимемося до кінця. Ми досягли угоди, мем. Я теж боротимуся за дитину Джесіки і за саму Джесіку. Це моя дитина. У цьому вся суть справи. Заперечуються права на дитину. Дитина успадковує садибу. Достатньо невеликого натяку та дзвону грошей, і всі родичі миттю проявляться. Така справа може тривати роками. У нас є доказ. Лист лікаря. Лист покійного лікаря Меріка, якого не можна викликати свідком. Чи можна? Надайте листа, і ми проведемо графологічну експертизу. Побачимо. Перестаньте погрожувати нам. Джої, мій син. Я вимагатиму медичного огляду обох сестер. Можна легко дізнатися, народжувала жінка чи ні. Що мене вразило, то це ваша зневага. Вона ж вам рідна. Вона писала, просила допомоги. Вона писала 7 разів, але ви таки не відповіли. Ви раділи, що вона не є там живцем. Я хочу викликати вас до суду, щоб розкрити всю правду і відібрати кожен нечесно нажитий пенні. Повірте, це дало б мені велике задоволення. Що ви хочете, містер Ранч? Домогтися її звільнення, місіс Берман, і забезпечити її майбутнє. Ви послали її туди. Тепер ви повинні звільнити її. За відомих умов. Вона не повинна бачитися з дитиною. Моя клієнтка сама вирішить, чи згодна вона з цим. Вона повинна заприсягтися ніколи не згадувати про те, що вона мати Джоуї, і не вписувати його ім'я в документи. Це неможливо. Я наполягаю, я не хочу, щоб документи з його ім'ям потрапили в погані руки. До родичів? Містер Ранч, я не згодна. Добре, місіс Бергман, нам доведеться називати його просто дитиною.
На це ви погоджуєтеся? Дитина? Добре. На це ми погоджуємося. Але тільки якщо вона прийме наші умови. Ні, ніколи. Плюс 10 акрів землі біля струмка Єнко разом із хатиною. І права на ферму Бергманів. Ні. Річний дохід у 100 фунтів. Плюс по 100 фунтів за кожний рік ув'язнення. До біса гроші. Ні. А також кінь, сідло, віз, худоба, рушниці, інструменти і таке інше. Натомість ти відмовляєшся від зустрічі з дитиною, не намагаєшся оскаржити права на неї. Я обіцяв їй попередити тебе про це. Я навіть і думати про це не буду. Що ж, я напишу, що ми не погоджуємось на висунуті умови. А тепер, з вашого дозволу, піду я хильну пару склянок. Хіба ти не розумієш? Ти чиниш саме так, як хоче це розумне стерво. Ти погоджуєшся на вічне ув'язнення. Ти навіть не побачиш, яким він виросте. А хіба ви не розумієте, що якщо я погоджуся, то назавжди відмовлюся від нього? І ти вважаєш за краще залишитися тут? Трясся, Джесіко, ти така вперта. Але? Можна його скаржити. Як це? Це визначення, дитина. Суддя може погодитися, що термін розпливчастий та неправомірний. Я нічого не можу обіцяти, мені й говорити про це не варто було. Підписуй. Коли звільнишся, ми оскаржимо їхні права. Добре. Ну як, згодно, ти можеш коштувати мені моєї практики. Джесіка, я одержав їх від юрисконсульта для тебе. Я тебе залишу поки що. Моя люба Джесі, я дізнався від містера Ренні про те, що сталося. Це неправильно. Якби я міг тобі допомогти. Моя кохана, вже пізно, і завтра ми атакуємо німецькі позиції. Джесі, раніше я про це не говорив, але... Тут у багатьох з'являються перечуття. Раптом щось станеться. Хочу, щоб ти знала, я люблю тебе. У нас було так мало часу. Тільки ті кілька днів, коли ти вийшла з лікарні, і поки я не відвіз тебе додому.
моя єдина коштовність – це золотий годинник. Я хочу подарувати його тобі. Якщо я не повернуся, візьми його у містера Ренні. Містер Ранч. Обоє сходите? Ні, коли ми зможемо почати справу Джоуї? Джесіко, закон – той ще бруд. Поводитися із ним треба обережно. Для початку влаштуйся сама. Не намагайся із ним побачитись. Чому? Це зіграє їм на руку. Але ви сказали? Я сказав, що постараюся, і це правда, але тобі доведеться потерпіти. Ми маємо діяти обережно та правильно, бо твоя мати боротиметься. І я теж. Із вашою допомогою. Поїзд рушає. Ви звільнили мене, ви все можете. Закінчуйте. Зараз. Іде. І не забудь, всі твої витрати покриє рахунок Рівервів. Тож не заощаджуй. Щасливо. Це сімейна реліквія, спадщина мого прадіда. Якщо в тебе будуть діти, передай його їм. Де Джоуї? У стайні. Будь там із ним. Я займусь цим. Привіт, мамо. Джесіка, я тебе ледве впізнала. Ти така ошатна. Я подумала, що це буде доречно. Хотіла мене здивувати. Ні. Зустріти сина. Ти знаєш, що це неможливо. Чому? Тому що він – син Мех. Законний син. І тому, що ти підписалась. Інакше я залишилася б у лікарні. По-твоєму, це справедливо? Я хочу його побачити. Він пішов гуляти. Разом із Мех. Ти мене не зупиниш, я його все одно побачу. Ти про це пошкодуєш, Джесіко. І що, ти подаси на мене до суду? Тоді я розповім про все на місці свідка. Не буде жодного суду. Я скажу, що ти напала на мене і налякала Джоуї. Тоді ти миттю повернешся назад до лікарні. Будь ласка, дозволь мені його побачити. Ну, будь ласка, можеш збрехати йому, сказати, що я знайома. На цьому ти не зупинишся, Джесі. Тобі захочеться більшого. Це заплутає Джоуї. Я не хочу тобі шкодити, але намагаюся захиститись. Тоді я вчиню, як належить. Запам'ятай, спочатку я намагалася вирішити усе добром. Джесі! Привіт! Мері, господи, де ти була?
На півночі. Це Сара та Полі, пам'ятаєш? Як ви підросли? Полі, Сара. Тепер їй можна сказати маму? Що? Що ти хочеш сказати? Ред, Ред, до мене! Привіт! Пішла. Що ти робиш? Пішла. Пішла. Діти, корм та воду для індичок. А потім що? Потім ми чекаємо на поїзд і відправляємо їх на південь. А потім, Джесі? А потім продавець їх забирає і відсилає ящики назад мені, щоб я йому надіслала чергову порцію. Мої індички популярні. Ред? Напевно, їх забрали хлопці із захисту аборигенів. Ні, їх викрали. Забрали заради їхнього ж добра. У нас є адвокат, який доведе, що все це дурня собача. Зневажати закон – це порушення правопорядку. Іди до біса. Його тут нема. Погано. Якщо він там помер, скажіть нам, гаразд? Боже. Містер Ранч. Містер Ранч. Ранч. Вмираю. Уже вмер. Іди, умийся біля струмка. Іди. Боже, і не здумай дихати на рибу. Яка холодна. Ну а чого ти чекав? І ще одне, більше ні краплі спиртного, зрозуміло? Ти ж і про Джоуї забув, п'яниця. Я не знав, що ти писала. Ти був занадто п'яний, щоб спитати. А якби спитав, то ти був надто п'яний, щоб прочитати його. Мені соромно. Зузьки, я купила тобі новий одяг, заплатила за твою кімнату у нічлісці, а тепер ти маєш допомогти мені повернути дітей Мері, а потім і Джоуї. Складно буде боротися із захистом аборигенів. Ну то попрацюй мозком, якщо він у тебе ще залишився. І ще, я трохи заощадила.
Не ображай мене. Дурний, це комплімент. Ти знаєш, що я можу дозволити собі адвоката. І я обираю тебе. Одному Богу відомо, чому. Настав час лягати спати. На добраніч. І тобі теж. Я це приховала. Мері сказала, що тобі знадобиться. Один ковток. Одного ковтка мало. Але дякую тобі. Все? Так, уже все. Ох, ці змії. Мені завжди казали, що треба вбивати не лише першу змію, а й її подружку. Я не зміг би тут спати. Ще б пак. Тож спи всередині. Незабаром доведеться попрацювати в суді. Містер Ранч? Дякую, ваша честь. Моя мета проста. Я хочу з'ясувати місце знаходження двох дочок місіс Мері Сімпсон, яких силою забрали у матері члени Комітету захисту аборигенів. Виправлення, ваша честь, не відібрали силою, а забрали на законних підставах. Їх забрали без попередження та не спитавши дозволу батьків. Для яких цілей? Щоб оточити турботою? Щоб відправити їх вчитися до інституту? Або виховати їх слугами білих, бо це єдине, до чого члени комітету вважають їх придатними. Ваша честь, містер Ранч висловлюється упереджено. Йому відомо, що комітет має певну владу. Містер Ранч? Я питаю, хіба це мета закону? Щоб позбавити мою клієнтку зв'язку із дітьми та не розкривати їй їхнє місце знаходження? Виключити її із їхнього життя? Якщо так, чи можна це вважати справедливим та правомірним?
Вона гарна, дбайлива мати, але її дітей забрали без пояснення причин. Моєму колезі слід прочитати ухвалу від 909 року. Я знайомий із постановою, сер, а також із поправкою від 15-го року. Прошу вас, панове. Як відомо, вашій честі і вам, містере Ранч, в ній сказано, що комітету не потрібно доводити факт нехтування, щоб забрати дитину із родини. Відділення від батьків відіграє першорядну роль. Позбавлені їхнього примітивного впливу, діти отримують шанс знайти своє місце в нашому суспільстві. Тому ми забираємо дітей метисів від чорних батьків. Це наш обов'язок. Обов'язок. Ось як комітет захисту розуміє його. Забрати дітей у матері, навіть не доводячи, що вона не справляється зі своїми обов'язками. Обов'язок викрасти дітей. Неналежно так поводитися із дівчатками, яким всього 5 і 7 років. Розуміння моїм колегою обов'язку здатне налякати будь-кого. І дітей, хоч би де вони не були. Щодо Джоуї, я написав лист твоїй сестрі. Але маю попередити, процес може йти довго і болісно. Тому я хочу, щоб ти була повністю впевнена, перш ніж я надішлю листа. Це захід сонця. І на світанку ми знову згадаємо їх. Бога, сльози тут не допоможуть. Це адвокат. Він просто пияка, а ми дістанемо найкращого. Мамо, прочитай його уважно. Використовуваний термін «дитина», за його словами, не має законного значення, і тому документ, який вона підписала, не є чинним. Ми можемо заперечувати та апелювати, доки вистачить грошей. Мех, подумай. Кому люди повірять? Нам чи їй? Я вивчив відповідні постанови про захист аборигенів. Хоча комітет є досить впливовим, ніде не вказано, що батькам не можна бачитися із дітьми. Тому комітет повідомить місіс Мері Сімпсон, де перебувають її діти, і дозволить щомісячні відвідування, які триватимуть щонайменше годину.
Я їй не подобаюсь, так? Вона намиліла мовчати. Про що? Про все, бо нас відлупцюють. Вас били? І мене, і Сару. Це правда, що ти нас не любиш, мамо? Ні, Сару, я дуже вас люблю, дуже. Вони сказали, що чорним ми не потрібні. Та якщо вони... Ні, я не можу тобі сказати. Що сказати, Полі? Я бачилася з доглядальницею Вілкінс. Вона працювала у притулку для дівчаток. Спочатку про персонал. Маленька зарплата. Бідні, неосвічені люди. Жорстка дисципліна. Дівчат лупцювали мокрими мотузками. Найгірше покарання для молодших, коли їх замикали на ніч у морзі. Релігія. Ісус був білим, посланим урятувати їхні чорні душі. Їх вчать, що чорні думки погані, а білі – добрі. Чорні думки йдуть від тубільної крові, а білі – від європейської. Чорний – значить поганий, тому вони повинні відмовитися від своїх сімей та почати нове, біле життя. Цього їх навчали. Господи Боже! Діти виконують усю роботу. Готують, перуть, працюють у саду, скрізь. Копають нужники, виносять лайно. Полі і Сара залізли в одну постіль, щоб зігрітися. Так їх роздягли і відшмагали. Наглядачка сказала, що вони під владою диявола і його треба вигнати. І ще дещо. Набагато гірше. Містер Картер, що сталося після того, як ваша дочка не повернулася додому? Сержант сказав, що вони забрали Міллі, і ми повинні за неї розписатися. Він наказав прочитати, але ми не вміємо, і він сказав просто підписати папір. Що сталося далі? Ми не знали, де вона, поки Мері Сімпсон не сказала, що бачили її в Кутамандрі, там, де її дівчатка. Містер Картер, у вас є фотографія класу Міллі? Чи можна взяти її? Дякую. Яка із них Міллі? Усередині. Переднього зуба нема, і в неї шрам на носі. Коли ви востаннє чули про Міллі? Від Мері Сімпсон. Вона сказала, що Міллі мертва. Це сталося раптово? Нещасний випадок? Доньки Мері розповіли, що її прив'язали до стовпа та шмагали. А на ранок вона померла. Ви повідомили поліцію, містер Картер? Так. Там сказали, що вона й не була у куті. Що вона вистрибнула із поїзда і пішла до лісу. Та їй же лише 7 років було. У мене є лист із притулку для дівчаток у Кутамандрі. У ньому сказано, що Міллі Картер ніколи не була в їхньому закладі. Більше запитань немає. Містер Кодлінгтон, ваша честь, яким чином до цієї справи причетна зникла дитина? Я маю захищати право свого клієнта готувати дітей метисів до дорослого життя. Ви наполягаєте на перехресному допиті? Ні, це не суттєво. Дякую вам, містере Картер. Викликаю містера Джошуа Філіпса.
Вам відомо про притулок для дівчаток у Кутамандрі? Я там працював різноробом. 5 червня, близько 5 ранку, вас покликали у двір, де стався нещасний випадок, так? Нещасний випадок? Та її прив'язали до стовпа. Кого? Маленьку дівчинку. Вона ніби погано поводилася. Вам сказали, у чому вона завинила? У тому, що любила свого тата, хотіла повернутися додому. І тоді її відлупцювали і залишили біля стовпа на всю ніч. Що сталося з нею? Наглядачка веліла мені її зняти. Я пробував її оживити, але нічого не вийшло. Заперечую, ваша честь. Чому про це не повідомили у поліцію? Сядьте, згодом ви зможете провести перехресний допит. Про це повідомили в поліцію, містер Філіпс? Наглядачка сказала, що сама цим займеться. Невдовзі після цього мене звільнили. А поліцейські так і не прийшли. Містер Філіпс, подивіться на цей знімок. На ньому є хтось знайомий? Ось ця. Зуба немає та шрам. Ваша честь, містер Філіпс упізнав дочку містера Картера. Міллі Картер. Усе хвилююся, чи правильно я вчинив. Можливо, варто було спочатку привернути увагу до закону. Завдяки тобі там більше нікого не вб'ють. Може, годі змушувати нас нервувати? Нервувати? Крім Біблії, Давид рідко перемагає Голіафа. Вперше у суді розглядається подібна справа. Мені відомо про факти тяганини та ухиляння. Містер Кодлінгтон стверджує, що це є належним законним процесом. Містер Ранч навпаки стверджує, що це обструкція, зловживання законом країни. Містер Ранч закликає нас розглянути справу так, як це диктують закони серця. Ми, на кому лежить відповідальність за виконання законів, рідко запитуємо про те, чи є ці закони відповідальними. Закони повинні виходити із природної справедливості, із мудрості, а не зі страху. Як суддя, я зобов'язаний стежити за виконанням закону. Як людина, я розумію, що любов дитини до того, кого вона вважає своєю матір'ю, неможливо замінити ні добрими намірами, ні освітою, яка не може дати дитині рідного людського тепла. Тому я ухвалюю вердикт на користь позивачки місіс Мері Сімпсон. Її дітям буде краще в середовищі, знайомому від народження. Так вони зможуть вирости щасливими та корисними, ніж якби держава чи хтось інший вирішили керувати їхньою долею. Встати. Дякуємо вам, містер Ранч. Оближте, Марі, я радий за вас та ваших дітей.
Привіт. Привіт. Ти, мабуть, Джоуї. А ти мене знаєш? Ні. Боже. Мамо? Джесіка. Мег? Я саме розповіла Джоуї, хто я. Сказати їй, хто я? Джесі. Ні, бабусю. Тітка Джесі. Молодець. Мабуть, я сестра твоєї мами. Правильно, Мег? І? Чого я навчу тебе? Їздити верхи. І? Плавати. Так. І багатьох інших речей. Адже ми подружимося, так, Джоуї? Так. Ми станемо дуже добрими друзями. Так? Так. Добре. Мамо, я подумала, що мені пора відвідати вас. Випити чаю, побачити Джоуї. Я рада, що Мег не проти. Ходімо до будинку. А якщо твоя мати почне тебе турбувати, нагадаю, що в тебе під рукою адвокат. Вона не чіпатиме мене. Як ти? Ти зможеш залишитися йому лише тіткою? Я з ним потоваришувала. І хоча ми бачимося частіше, ніж хотілося б моїй матері, вона нічого із цим вдіяти не може. Я не про це. Тобі не буде тяжко? Я впораюсь. Якби ми виграли справу, погано довелося б Джоуї. Так чи інакше, він вважає Мег матір'ю. І тут його дім. Я б не хотіла зламати йому все життя. До цього вже багато хто доклався. Тож, на що дивишся? На тебе. Ну, ще побачимось. Сподіваюся. Ти станеш знаменитим? Ні.
Я залишусь тим самим, тільки пити не буду. Добре. Ну, бережи себе. І я, як і раніше, пишаюся тобою, Джесіко. Чорт. Ред! Ред! Ні. Друже. Ти був зі мною відтоді, як мені виповнилося 14. Тато Джо приніс тебе. Ти найкращий собака у світі. Ах, ти кляте зміяння! Я тебе прикінчу! Джесі. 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 Джесі.
Джесі. Джесі. Джесі. Джесси.